В Москві провели виставку трофеїв на Полоній горі, куди звезли начебто захоплену у боях техніку. І за версією пропаганди, ажіотаж просто вражаючий. Люди почали пробувати ще до офіційного відкриття. А вночі, що перемога над ворогом була більш вражаючою, одному із експонатів спеціально згинали дуло. Серйозно, леопард не може просто бути захоплений. Для ще більшого героїзму йому згинають дуло. Потьомкінські села, версії від МО РФ. Для правдоподібності залишилося в якості екскурсовода запросити Канашенкова, який на фоні зігнутих дул оголошуватиме втрати ворога. До речі, на виставку в якості експонатів могли б запросити і 300 героїв. Але на Росії поранені відсутні. Це мобілізаційний ресурс вторинної переробки. Доказ – історія із Челябінська. На фронт мобілізованого відправили з гранатою у грудях. Миколу Пасенка за 200 лише навесні 2022-го, коли практично одразу після мобілізації йому потрапила в груди граната та застрягла у хребті, пробивши ребра та легені. Його прооперували, видалили ребро і частину легень, за підсумком надавши йому категорію «Б», з якою в армію відправляти не можна. Але попри це, у військкоматі вирішили інакше, і його назад відправили у частину, навіть не читаючи медичну висновку. І ось тепер гранатоносець може знову поїхати на заробітки на СВО. І, до речі, слово «мир» тепер дискредитує російську армію. Прибрали його з офіційних гасел, приурочених до дня святкування 1 мая. Так вчинили Генпрокуратура, Слідственний комітет, Первий канал та ВГТРК, прибравши слово «мир» зі своїх вітальних листівок. Тепер просто «труд і май». І те саме зробила петербурзька влада, де це гасло тепер звучить як «весна, праця і Петербург». І лише МЗСники раптово пішли проти усіх. Захарови і Лаврови далі за мир. Як-не-як, дипломати. І щодо санкцій, які не діють. З'ясувалося, що через європейську заборону на російський газ, що послідувала після вторгнення в Україну, бюджет РФ недоотримав уже 418 мільярдів рублів за один тільки перший квартал цього року, якщо його порівнювати із таким аналогічним періодом 2022-го. І ці от втрати можна порівняти із річними бюджетами таких великих регіонів, як Свердловська область чи Краснодарський край. А за перші три місяці 2024-го російський бюджет отримав від експорту газу всього 114 мільярдів рублів, або майже в п'ятеро менше, ніж два роки тому. А все тому, що Європа вирішила замерзати без російського газу. А для «Газпрому» старенький континент, в принципі, був найбільшим і найприбутковішим ринком. І про найбільші побоювання. Китай Європу замінити не зможе, та й не збирається. Бо китайці змусили «Газпром» погодитися на постійне зниження цін на найближчі роки. І про російський волонтерський рух. Допомагають героям СВО із усіх регіонів Рашки, без виключення. Усі 83 суб'єкти Російської Федерації. Це так, на замітку для Юлії Навальної, яка пнеться зі шкіри на міжнародних платформах, розповідаючи про відсутність колективної відповідальності. І що це не війна Росії, це війна Путіна. Так от, до підтримки війни днями приєднався і Липецький зоопарк. Підтримали терористів досить специфічно. Відправили на фронт двох павичів. Хотім виразити огромну благодарність Липецькому зоопарку за предоставленную вам гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ павлинов. Двоє птахів, самця і самку, подарували одному із мотострілецьких полків. А акцію назвали «Хто як не ми». Мета – скрасити бойові будні недобитків. До доцільності перебування павичів на фронті виникло чимало запитань у ліпічан, які забомбили зоопарк скаргами і повідомленнями. Спочатку цьому самому Ліпецькому зоопарку довелося видаляти повідомлення, а з ним і коментарі. Самі ж солдафони, задоволені подарунком, обіцяють звести вольєр. Зараз на території нашого лагеря ведеться стройка, строїмо спеціально огражденный вольер, дабы увеличить пространство для них, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение или даже просто подумать и понаблюдать за их красотой. Огромное вам спасибо. Вартувало б зробити навпаки. Птахів випустити на волю, а мотострілецький полк посадити у клітку і проводити екскурсії для птахів. А для скрашення фронтових буднів не павичів, а Марго зі Скабєєвою могли привезти. Чим вам не птахи? Також кукудакають та ходять на двох. І на відміну від павичів, точно за СВО.